Більше трьох десятків картин і кожна цікава та неповторна. Художниця-аматор Світлана Мельничук презентує в обласному центрі свій другий творчий доробок. Цього разу живі емоції та навколишню красу мисткиня показала з допомогою акварелі. Акварель взагалі це такий матеріал, який в роботах, такі роботи виходять дихаючі, легкі, акварельні, вони колоритні. І вони от завдяки цьому матеріалу можна передати от такі от якусь ніжність, любов. Рефлекторний взаємозв'язок – саме таку назву отримала виставка мисткині. Тісному поєднанню своїх робіт з природою, настроями та мінливістю світу Світлана Мельничук завдячує своєму вчителю – художнику Едварду Мілляру. В природі, в космосі все знаходиться в рефлекторному взаємозв'язку. За счет кольору і світла йде відображення таке. Так що це таким методом десь писалися такі невеличкі роботки, це такі перлини, акварельні такі речі. І вона справилась з роботою, дуже талановита і по-своєму унікальна жінка, тому що має троє дітей і таке виробляє. І на нашій студії вона одна з кращих. У шкільні роки Світлана Мельничук навчалася у художній школі і вже в дорослому віці зрозуміла, хоче й надалі навчатися мистецтву творити картини. Дуже багато всьому треба вчитися, бо дуже чудово, коли ти володієш матеріалами, тим же самим акварелью, от як в даній виставці. Потім ми зараз на студії працюємо масляним живописом, займаємось і вчимося портрети писати. Мистецтвознавець Едвард Мілляр додає, чимало його учнів відкрили в собі талант до живопису вже у зрілому віці. Зараз масовий наплив, просто одні жінки йдуть, і дорослі. У мене є директор фабрики, учиться жінка, прекрасна така, талановита. І були вже такі, що, сімейні. Вмілі композиційні рішення та насичена гама кольорів своїми роботами обдарована жінка та здібна учениця демонструє – прекрасне можна знайти у будь-якій деталі. Помилуватися картинами подільської художниці можна у юнацькій бібліотеці. Тетяна Москальчук, Сергій Рибчинський. Новини телеканал ТВ7+.